Єдина проблема, бачите, пошкодження залози пилильщиком, пошкодження залози, особливо це суто Чернівецької області і там Могилівський район, починається листокрутка, так? Перед цвітінням листокрутка діє. І в нас там новий препарат Ампліг, я трошки далі розкажу, як з ним працювати, тому що такої раніше проблеми не було. Зараз листокрутка вже перед цвітінням, і часто плутаємо, що там вже оця плодожерка пішла, або пішов пилильщик. Це всі різні лускокрили, які ми повинні підбирати по цьому. І бачите, як працює плодожерка, і вже на абрикосі плодожерка є. Пізні сорта абрикосу, плодожерка вже є там. Кінець липня. Домінуючі фактори по груші. Зараз груша часто багато насадили, проблеми почались по груші. Домінуючі фактори які? Це грушева мітяниця і пропалиця. Ну, всі інші фактори вже менш сприятливі. По цьому що ми можемо дати? По грушевій мідяниці. Що грушеві мідяниці? Якщо ми не робимо в неї захист, відбувається, оце такі дерева стояли високі садівництва, вже покриті всі сажкою грибою. Грибами і отака іде вже повністю залите, повністю обліплене. Що робити в цей час? Компанія Синген дає такий препарат Вертюмек. Чому я перед цим говорив з вами за перетроїди фосфорганів? Препарати проти кліщів, відяниці може є, але такого препарату, як Вертюмек, конкурентів немає. Спектр активності, як він працює, бачите, починає працювати на тих стадіях, і саме більше перевага його того, що він, коли попадаючи на лист, створює такі резервуари внутрі середині листа. Він дорожчий, чи препарати, чи ті такі простіші проти кліщів, але перевага його, що він отут в листі знаходиться. Звичайно, його не потрібно вносити, як і портлейн, період, коли є сонячна активність. Сонце його розкладе. Але коли його ввечері, вночі застосували, він прийшов в лист, йому нічого потім не страшно. Ні температурна, ні опади. І що відбувається? Кліщ працює, він починає їсти і гине. Перевага цього препарату в тому, що він працює по цих всіх стадіях кліщів по-різному. Медіаницям, обуроплодовому, і перевага в тому, що він, саме головне, не п'є корисного хімікату. Чому він не п'є? Попадаючи на лист, він проникає, він не діє на дорослу особу, він працює по личинкам і листу. Корисна не допомогла, що робить? Вона не їсть листом, вона їсть отих кліщів, які нам не потрібні. І тим самим допомагаючи нам. Застосуючи препарат Вертюмек, ви не вбиваєте корисну мотивацію, ви не вбиваєте хижі кліщі, які потім підчищають те, що не спрацював будь-який препарат. А достати будь-яким препаратом кліща, скрізь забрати його, практично не можна. Таких ситуацій, як ви знаходите, що його достати досить важко. І коли застосовуємо? Перед цвітінням не потрібно. Застосовуємо його тоді, коли у нас є така ситуація. І по мідяниці, коли сумно. До речі, по мідяниці. На півдні Чернівецької області вчора вже виявили мідяниця вийшла. Вона вже вийшла. Завтра, післязавтра у вас в Могильовому вже вона є. Завтра, післязавтра буде цикарня в цій зоні. Що робити? Моя порада вам. Є такий препарат, як Дурзван. Ви його зараз можете пробити. Що? Ну, коли зможете, тут вже таке діло, так. Коли зможете, болото, при такій весні, це ж не осінь вам. За пару днів там вже може нічого не буде. Але, ну, хто зможе, звісно, вони влізли, тому нічого не зробити. Я до того, що мідяниця вже вийшла і починає відкладку яєць. Холодна вода стає, він відкладається. Через ту першу промітку дурзбаном, вам знижить популяцію, а далі можете працювати іншими препаратами, і тоді застосовувати будете Вертюмек застосовувати. Бачите, я його застосовую? Застосуєте його в третє-четверте покоління, тоді є. Я питаю своїх колег садоводів Чернівецької області, як ви Вертюмек застосовуєте? Вони кажуть, ми його три рази проти мідяниці робимо. Не треба три рази робити, зробіть ним два рази, а між першим і третім обмітком Вертюмеком зробіть пустіть протилегі. Тоже саме попрацює, але не дасте резистенції привикання до цього препарату.
Саме оптимальне один раз зробили, максимум два рази. І зробили саме пік. І ви потім, якщо ви один рік хорошо попрацюєте вертівеком, знизите, послідуючі роки, у вас такої проблеми вже не буде. Ви будете підтримувати такому рівні. Оті фотографії, що зробили, то були в 15-му році по Ісусу Денису. В минулому році я їм дав препарат вертімек, вони зробили три рази ним. І старі, і молоді сади зачистили. В минулому році 16 такої проблеми сильно було. Підтримали, один раз зробили вертімек, інші препарати тестували, то саме Турисбан навісні, коли можна обійти, коли можна обійти сад, тоді можна працювати. Або дурелки, але краще Турисбан. Щоб там не було перегроїда, щоб можна краще її, тому що виходить і корисна метабола той саме. По суниці, вертімек. Вертімек проти суничного кліща. Коли ми засовуємо.